Я хочу подякувати тим людям, які зараз не знаходяться на екранах телебачення. Це десятки експертів, співробітників Міністерства юстиції і МЗС, і експерти, яких ми залучили, які протягом останніх 3 років, починаючи з 2014 року, збирали доказову базу. Безпрецедентну кількість доказів, які ми зібрали і направили до суду. Тоді це було доручення Арсенія Яценюка, яке ми виконали, фактично зібравши поденний календарний такий щоденник порушень з боку Російської Федерації прав людини і тих порушень, які були зафіксовані в Криму і на Донбасі. Я задоволений тим, що 4 дні в найвищому судовому органі в світі, який може бути, звучить позиція України, звучить позиція правди і справедливості. І незважаючи на певні скептичні зауваження деяких експертів, що це може бути довго. Я переконаний, що це той суд, який приведе в кінцевому випадку до рішення на користь України, а подальшому до кримінального суду над Путіним і його оточенням. Ще раз повторюся, 3 роки кропіткої роботи дали можливість сьогодні, щоб найвищий судовий орган озвучував позицію України стосовно порушень, які вчиняються, і масових порушень, які вчиняються з боку Росії на Донбасі і в Криму. Щодо кримських татар, щодо дискримінації українців, щодо фінансування тероризму з боку Російської Федерації і терористів, які вбивають наших громадян. Це перший етап. Наступний етап – це буде кримінальний суд над керівництвом Російської Федерації. Я в цьому переконаний. Повірте мені, коли ми покажемо всі ті докази, а це десятки тисяч документів, відео, тому що зараз це тільки частина доказів, які були пред'явлені Україною, покажемо в Гаазі на слуханнях по суті, у жодної цивілізованої людини, яка буде бачити це публічно в прямому ефірі, не буде жодних сумнівів, що Росія фінансує терористів, що Росія підтримує терористичні організації, що Росія займається фактично геноцидом і дискримінацією українців в центрі Європи. І та робота, яка була проведена нашими фахівцями, колегами з Мін'юсту, з МЗСу, вона не піде дарма, тому що ця робота – це доведення справедливості і закону. І навіть на міжнародній арені сама сильна на сьогоднішній день нібито країна або якась людина, яка сховалася за кремлівськими стінами, не буде захищена від міжнародного переслідування. Звичайно, ми можемо подавати нові докази, ми будемо подавати нові докази. Це величезний масив доказових матеріалів, які ми зараз збираємо і акумулюємо на базі Міністерства юстиції. Срок 5-6 років, і я очікую, що рішення було справедливим. Питання не в тих місяцях, які можуть бути швидше чи довше витрачені на розгляд справи. Основне, щоб рішення було винесене, воно було справедливим, і воно зафіксувало ті порушення, які були вчинені Російською Федерацією і її керівництвом. Україна судиться ще в Європейському суді по правам людини, там 5 великих справ. Не хочу робити прогнози, щоб це не виглядало як тиск на суд. Ну, яке діло вже к фінальній стадії підходить? Я думаю, що Міжнародний суд ООН може десь винести рішення одночасно з однією з перших справ, які ми розглядаємо в Європейському суді по правам людини. Десь в один той самий час. В ЄСПЧ є справа про заяві України проти Росії, яка стосується дітей-сиріт, якщо ви пам'ятаєте, діти-сиріти були викрадені російськими бойовиками, вивезені на територію Росії, потім повернуті в Україну. Ця справа не є великою по обсягам, тому вона має всі шанси протягом найближчих декількох років бути розглянута. І вона, до речі, так само підтверджує нашу позицію в справі, яка зараз слухається в Гаазі, що Росія підтримує, фінансує і допомагає терористам.